Дивіться у випуску. Скандальні слуги та перепалки з добровольцями. Чи вплине це на рейтинг президента? Сама вопиющая ситуация и реакция на нее, и опровержение, и извинения. И, скажем так, несколько серий этого сериала позволили, скажем так, не сходить с первых полос этой истории, ну, целых, по-моему, 3 дня. Бились у конвульсиях, на ювілейній отруїли дворових собак. И собака начала плакать. А она не могла понять, в чем дело. И крутится возле этого места и плачет, а наш туда лежит черный. Она думала, что он уже мертвый. Обзвонила всех. Виходіть, будемо хоронити чортва. З грамотами та відзнаками у Довгинцівському районі привітали соцпрацівників з професійним святом. Поздравили нас большой коллектив, который делает очень большую работу. Я бы сказал, неоценимый труд, потому что то, что делают эти люди, мало хто понимает. Подробиці покажемо далі. Вітаю вас, ви на першому міському. В студії працює Владислав Новіков і ми розпочинаємо випуск новин. Скандальні слуги та перепалки з добровольцями. За останні 2 тижні рейтинг президента може суттєво просісти. Адже навколо фігури Володимира Зеленського не вщухають скандали. Експерти зазначають, що, скоріш за все, підтримка гранта населенням зменшиться через перепалку президента з добровольцем під час візиту до Луганської області. Тоді діалог на підвищених тонах йшов щодо ініціативи відведення військ на Донбасі, яка добровольцям не сподобалась. Крім цього, президентська партія весь тиждень була в центрі скандалу. Нагадаю, нардепа «Слуги народу» Богдана Яременка журналісти піймали за листуванням з повіями. Цю переписку парламентар спочатку охрестив як навмисне сфабриковану ним же, але потім вибачився за свою витівку. Конечно, господин Еременко отличился, ну, многократно. И, скажем так, тут и сама вопиющая ситуация, и реакция на нее, и опровержение, и извинения. И, скажем так, несколько серий этого сериала позволили, скажем так, не сходить с первых полос этой истории, ну, целых, по-моему, 3 дня. Хто агресор, той і платить. Більше половини громадян України вважають, що після деокупації Донбасу відновлення регіону має відбуватися за кошт Росії. Про це свідчать результати останнього соціологічного опитування. Водночас майже 40% респондентів вважають, що відновлення повинно бути за гроші України. Однак майже чверть таких людей наголошують, що фінанси на ці потреби повинні виділити олігархи. Крім цього, більше 40% респондентів не згодні на припинення війни на Донбасі, а 19% виступають за перемир'я. Те, що визнання того, що люди говорять про те, що треба припинити бойові дії, не обов'язково говорить про те, що вони мають якісь проросійські настрої, наприклад. Це і може бути розуміння того, що після всього, наприклад, що сталося, нам може бути важко жити в одній країні. Або це, що давайте там відгородимось і будемо жити самі собою. ArcelorMittal – найбільший забруднювач Кривого Рогу. Лише з липня по вересень доля викидів промгіганта склала більше 85% від усіх. Інформацію про це розмістили на сайті Криворізького ресурсного центру. На 2-му місці по забрудненню повітря знаходиться південний комбінат. Це майже 10% викидів з усіх. Далі у рейтингу вже йдуть північний комбінат та Інгулецький. Нагадаю, раніше наше місто увійшло у десятку найбільш екологічно брудних по всій Україні. Гірша ситуація, хіба що в Маріуполі. Також Криворізький виконком намагався підвищити плату за оренду землі для Арселору, але підприємство оскаржило це рішення в апеляційному суді. Собаки б'ються у конвульсіях, а місцеві мешканці їх рятують. На ювілейній щонайменше 2 хвостатих отруїли невідомою речовиною. Ще одного собаку люди й досі не можуть знайти. Протягом усієї ночі дворових псів рятували та лікували, аби підняти на ноги. Та стан тварин і досі залишається дуже важким. Лікування кожного пухнастика місцевим мешканцям обходиться у більш ніж 1000 гривень на добу. Хто так звіряче поступив із дворовими улюбленцями, а найголовніше навіщо, намагався з'ясувати Олег Ярмолінський. Щоб не дай Господь Бог, у нього не було проблем. Я боюсь більше, ніж вижити. Мой мальчик, мой родюлечка. Шприц є ще один? Ти наповняєш шприц, так? Наповняю. Він і так єлі-єлі ходить. Давай. Місцеві самостійно рятують безхатніх собак, яких хтось отруїв. Цілодобових ветклінік поблизу немає, і це найбільша з проблем. Тому самотужки роблять уколи та навіть заливають абсорбенти тваринам, аби знешкодити отруту. Ну,
него судороги начались. Это вот начинает работать там это. Сейчас легче будет. Начинает работать антидот просто, вот яд. Все нормально. Ну, сейчас так само, как у черного. Как у черного началось. У него антидот. 4 кубана. Все, все, достаточно, достаточно. 4 достаточно, все. Слушайте, а первому вот эту большую банку 20 кубов давай. Чтобы тварь тоже там. Чотирилапі живуть поміж житлових будинків. Місцеві їх постійно доглядають та годують. Але цього разу зазвичай веселі та грайливі улюбленці були самі на себе не схожі. На вулиці от живуть ці собаки. Ухажуємо всіх, хто неравнодушний. Всі і ухажуємо. Кормимо, допомагаємо, лечимо. І собака почала плакати. А вона не могла зрозуміти, в чому діло. І крутиться возле цього місця і плаче, а вона ж туди лежить чорний. Вона думала, що він вже мертвий. Обзвонила всіх, виходіть, будемо хоронити чорного. Ми вийшли, а він ще живий. Люди підозрюють, що це зовсім не випадковість, а чийсь продуманий план. Адже напередодні навколо будинків з'явилися ось такі оголошення з погрозами розкидати отруту. Місцеві просто шоковані, адже не розуміють, кому та навіщо знадобилося труїти беззахисних тварин. Мы не знаем, кто это сделал. Это очень страшно, очень опасно. Я боюсь за свою собаку. Очень много знакомых, очень много соседей, домашние собаки. Мы очень за это переживаем. И, пожалуйста, чтобы люди, чтобы это услышали и увидели, что не отпускайте своих собак, держите их на поводке, обходите эти места. Но это очень страшно, очень обидно. А у поліції тим часом намагаються з'ясувати, хто причетний до отруєння хвостатих на ювілейній. Цей випадок не поодинокий у Кривоморозі. 31 жовтня до поліції надійшло повідомлення від місцевої мешканки про те, що на одній з вулиць в Саксаганському районі вона виявила факт отруєння двох бездомних собак. Наразі дане повідомлення зареєстровано у порядку, передбаченим чинним законодавством. Співробітниками поліції з'ясовуються усі обставини, а також можливі особи, які причетні до вчинення даного правопорушення. Нагадаємо, цього тижня у селищі Зелена Балка мисливець під час полювання застрелив двох собак, бо буцімто мав на це право. Та насправді ж тварини були не дикими, і тепер поліцейські розшукують свідків кривавого знущання над чотирилапами, аби притягнути стрілка до відповідальності. Олег Єрмолінський, Олег Нікітін, Микола Нечипуренко, Перший міський. Замість лісових насаджень, лисі, галявини – одне з улюблених у криворіжців місць для прогулянок на свіжому повітрі. Гурівський ліс поступово позбавляється зелених масивів. Причина подекуди варварська – це вирубка дерев на дрова. Через це страждає місцева екосистема. Чому так і до чого це може призвести, дізнавались наші кореспонденти. Там, де ще нещодавно були досить густі лісові насадження, з кожним днем з'являється все більше свіжих пеньків. І переважно пиляють дуби. Михайло Вікторович пам'ятає, яким був Гурівський ліс ще якихось 30 років тому. Каже, раніше дерева рясно зростали, і між ними було дуже важко пройти. Тепер же посеред лісу часто зустрічаються галявини з пеньками. Якщо ви бачите таких дерев, яким по 50, по 40, по 80 років, їх менше і менше. Куди не глянь, майже повсюди можна побачити свіжі сліди спилених дерев. Судячи з пеньків, лісорубів цікавлять тільки дуби, а їх в цій місцині дуже велика кількість. Михайло Вікторович припускає, дерева рубають зеленими на дрова, а також для виробництва меблів. На дрова, в основному на дрова вирубають. Ну, роблять мебель 100%. Це дубові дерева красиві. Ну і більше всього, що вирубається, все на дрова. Ви ж самі бачите, що цей сухостой валяється, нікому не потрібен. А добрі пеньки, свіжі пеньки, ви ж самі бачите, їх вирубили. Вирубили вчора, можливо, сьогодні. Все це видається, як буде законно. Все видається, всі, коли ви зараз підійдете, спитаєте, що ви тут робите, вони скажуть, що ми розріжаємо ліс, це робимо для того, щоб забрати непотрібні дерева, сухостой. Здійнявши коптер в небо, бачимо зверху, лисих міст та галявин в масиві Гурівського лісу досить велика кількість. І майже щомісяця таких білих плям, на жаль, стає все більше. А площа зелених насаджень немаленька, більше 600 гектарів. Йдемо в гості до місцевих лісничих. Лісництво пиляє, санітарні рубки, ліс висихає, приїжджає екологія із Харкова, таксатори вирішують, що пилять, і пиляють.
суцільну почти вже половину лісу спиляли, а де суцільні рубки, а де вибіркові санітарні. Головна причина виродження лісових масивів на Криворіжжі та в Україні – хронічне недофінансування з бюджету. Фонд дерев не оновлюється, тож лісники намагаються слідкувати за піддослідними територіями вкрай обмеженими ресурсами. Олександр Фефілатєв, Віктор Зубченко, Перший міський. 70% немовлят вакцинували проти дифтерії, а от з дорослими ситуація трохи гірша. Усього половина населення Кривого Рогу. Загалом за рік лікарі діагностують дифтерію в 1-2 містян. Про це повідомили медики під час прес-конференції 1 листопада. Наразі спалах цієї небезпечної хвороби зафіксували в Ужгороді серед іноземних студентів медичного інституту. Єдиний спосіб захиститися від дифтерії, кажуть спеціалісти, це зробити щеплення. Перше ще у дитинстві, а потім кожні 10 років. Вспышка у нас есть в Ужгороде, причем интересная вспышка среди студентов мединститута и иностранцев. Вот это как раз я говорил о миграции. То есть у нас сейчас миграция свободная, эти люди к нам приехали на учебу и, скорее всего, заразились здесь от бактерий-носителя, который, то есть он не болеет, абсолютно, он, предположим, вакцинированный, у него есть антоксический иммунитет, бактерии выделяют токсины, его иммунная система моментально нейтрализует, но даже об этом не знает. И вот токсигенным штаммом эти люди, скажем, студенты заразились, и вспышка среди иностранцев, которые, скорее всего, были не вакцинированы или были нарушены условия вакцинации. Партнерські стосунки між педагогом та учнем, емоційний інтелект, професійне щастя вчителя. За фінансової підтримки компанії «Медінвест» у Кривому Розі протягом 2 днів відбувся 2-й педагогічний форум. Координатором події виступила громадська організація «Криворізька фундація майбутнього». Більше 200 освітян з Кривого Рогу та різних міст України стали учасниками 8 майстер-класів із цінним багажем знань, які вкрай важливі для кожного педагога нової української школи. Відвідала форум освітян і наша знімальна група. Цьогоріч своїм досвідом та знаннями про сучасні тенденції навчально-виховного процесу із учасниками заходу поділились спікери з Києва, Вінниці, Олександрії, Херсону, Львову та Кривого Рогу. Серед них – лауреати всеукраїнського конкурсу «Вчитель року» та фіналісти національної премії Global Teacher Prize Ukraine 2019 та минулого 2018 року. В цьому році організатори освітнього фестивалю в межах педагогічних майстерень на 2-й день заходу провели форум «Я буду вчителем». Учасниками події стали 100 молодих вчителів, а також студенти педагогічного університету старших курсів. Ми будемо говорити про залучені співпереживання, про ті м'які навички, які, на жаль, наші вчителі не знають, цьому їх не вчили в університетах. І будемо говорити, як дитина може знайти якісь ресурси для того, щоб вийти з стресової ситуації і бути залученою до освітнього процесу в сьогоднішніх умовах. Вчителі отримують багаж знань, які можуть, як ми кажемо, на своїй освітній траєкторії впроваджувати ці знання вже в своїх школах. Протягом 2 днів у форумі взяли участь більше 200 педагогів з різних регіонів країни. Загалом анкету учасника заповнили більше ніж 500 освітян зі всієї України. Підвищення престижу професії педагога – головна мета дводенного форуму, наголошують організатори івенту. Зараз в суспільстві багато про нас говорять, але мало знають. І ми хочемо довести, що ми працюємо над собою, що ми готові передати дітям все, що ми отримуємо під час таких заходів. Проводиться подія за підтримки Криворізької фундації «Майбутнього» і компанії «Медінвест». Всі нові, набуті на майстер-класах навички, в подальшому обов'язково мають стати в нагоді в професійній діяльності вчителя. Адже головний принцип сучасної системи освіти – знання мають бути корисними. 2-й рік в нашому місті проходить така подія, осіння подія «Едфест». Ця подія у нас розрахована на навчання педагогів, на отримання практичних навичок для того, щоб реалізувати ці отримані знання в школі. І щоб реформа школи, реформа освітнього середовища, освітній процес взагалі, щоб підпало під ті новації, які відбуваються сьогодні в країні. І маю надію, що така подія у нас стане щорічною. Черговий 2-й педагогічний форум відбувся за сприяння громадської організації «Криворізька фундація майбутнього». Це далеко не перший досвід плідної співпраці з освітянами Кривого Рогу та гостями з інших міст. Навесні 2018-го в Кривому Розі вже пройшла регіональна неконференція «EdCamp». Минулорічний одноденний та цьогорічний дводенний форум є логічним кроком-продовженням у розвитку нової української школи.
Эффективное будущее можно строить только с инновационными людьми, с людьми, которые движутся к прогрессу. Компания Мединвест поддерживает принципы новой украинской школы, которые закладывают инновационность. И в этом году мы уже второй раз поддерживаем форум EdFest и рады принять в нем участие. Організатори освітянського форуму кажуть, цей захід вже став традиційним. І кожного разу до нього долучається все більше нових учасників. Застосувати на практиці здобуті на майстер-класах нові знання вчителі зможуть вже після закінчення шкільних осінніх канікул. Компанія Мединвест традиційно протягом 10 років допомагає навчальним закладам в містах своєї присутності в розробці освітніх програм та оновленні матеріально-технічної бази. Олександр Фефілатєв, Віктор Зубченко, Перший міський. Загорілись два балкони. В день 1 листопада на бульварі Вечірньому сталася пожежа. Трапилось все по обіді. На 8-му поверсі одного з будинків горіли квартирні балкони. В результаті пожежі вогонь знищив особисте майно містян. Згоріли двері та вікна однієї з квартир. Загальна площа пожежі склала 10 квадратних метрів. Пожежні гасили полум'я майже годину. Обійшлося без постраждалих. Врятували з колодязю. Надзвичайники дістали собаку, який впав до каналізаційного колектору. В результаті падіння пес опинився на 6-метровій глибині. Сталося все вдень у Покровському районі. Пожежно-рятувальна служба швидко відреагувала на виклик та за допомогою мотузки дістали чотирилапого, а потім повернули улюбленця господарці. Всього у порятунку собаки брали участь 7 рятувальників. Потом, хто вона дізнається, вона тут... Я нашла ее, она говорит, в люке. Да ты что? Муж пошел за лестницей, приходит, как туда. Викторович, да. Когда я скажу, начнете ее поднимать. Хорошо. Да. Моя снежечка, моя хорошенькая, моя ласточка. Да. Моя хорошенькая. Давайте потихонечку. Моя хорошенькая. Стоп. Давай. Лестницу пока убрать. Тяни. Тепер у родині. 1 листопада сім'я Чернявських усиновила 3 дітей з реабілітаційного центру «Сузір'я». Відтепер 2 дівчинки і 1 хлопчик житимуть у повноцінній багатодітній родині. Дівчатам 10 і 12 років, а хлопцю 8. Зазначу, дитячий будинок сімейного типу Чернявських функціонує в Довгинцівському районі вже 8 років. У родини є 2 власних дітей. Вперше Наталя разом з чоловіком вирішила усиновити дитину у далекому 2011-му. Вони звернулися з цим проханням до органів опіки. Так, у них в сім'ї з'явився 2-річний Максим. Але молоді батьки на цьому не зупинилися і зараз у них вже 9 дітей, 2 власних і 7 прийомних. Зараз у нас на вихованні вже 9 діточок. І з нашими, і ну, з усіх всіх дітей у нас 9. Хотілося велику родину. От, і одного разу попала я в лікарню зі своєю рідною дитиною, побачила дівчинку. Ну, от вона мені так запала в душу, що я сказала чоловікові, що, і він підтримав цю пропозицію, ідею. І так ми взяли першого хлопчика, прийшов до нас Максим. Ну, а потім якось, не знаю... Представники сектору служби усиновлення характеризують родину як добрих, вічливих та працьовитих людей. Зазначають, чернявські чудово виховують своїх дітей та дають їм усе необхідне. На сьогоднішній день у нас сталася приємна подія. Ще 3 діточок, позбавлених батьківського піклування, отримала родину. Дитячий будинок сімейного типу Чернявських у нас вже існують, функціонують в районі 8 років. Родина дружна. Нічого поганого не можу сказати, працьовиті. Найкращим – грамоти та відзнаки, а також теплі слова. У Довгинцівському районі привітали соцпрацівників з професійним святом. Слова подяки висловив особистий голова районної ради Ігор Ратінов. За його словами, галузь соціальних послуг – одна з найважливіших у районі та місті. Адже саме ці люди одним із перших комунікують з усіма верствами населення та допомагають у вирішенні їхніх проблем. А вишенькою на святковому торті став виступ вокальних і творчих колективів району.
поздравили нас большой коллектив, который делает очень большую работу. Я бы сказал, неоценимый труд, потому что то, что делают эти люди, мало кто понимает даже уровень. Даже в канун праздника, буквально недавно, 5 суток подряд, именно суток, нерабочих дней, сотрудники управления соцзащиты сидели и работали субсидии для того, чтобы люди могли получить средства в наличном виде. Поэтому в канун этого праздника прежде хочется поздравить, сказать большое спасибо, пожелать здоров'я і терпіння. І на цьому завершуємо цей випуск новин. Попереду вихідні, тож усією командою бажаємо провести гарно вам цей час. В студії працював Владислав Новіков. До понеділка.